У ритмі танцю у Дніпрі на сцені Драмиком відбудеться перший ювілейний концерт колективу «Подих». Цьогоріч йому виповнюється 5 років. Народна стилістика та елементи класики у двогодинному танцювальному виступі. На репетицію завітала і наша знімальна група. Так, дівчатки, не уходимо сильно на задні. Настя побіжала. Настя, тепер біги. Настя, біги. Синхронні рухи, відпрацьовані кроки та відточені позиції. Так готується до свого ювілейного концерту танцювальний колектив «Подих». Вже понад півроку він наповну викладається на репетиціях, доводячи до ідеалу десятки номерів. Усе для того, аби глядач був у захваті. Наш колектив відрізняється від інших колективів тим, що ми виконуємо класичний танець в поєднанні з народною стилізацією. І мої дівчата більш номерів виконують на пуантах. Дивуватимуть не тільки колективними виступами, а й дует. Я буду танцювати дует зі студентом Айсідорі Дункан, танцівщиці, і Єсеніні. Їх любові і то, як вона закінчилась. Бездоганна хореографія поєднується з елементами театралізації, кажуть організатори. Учасники зізнаються, перш ніж передати глядачеві емоції та настрій, треба вгамувати внутрішнє хвилювання. Ти виходиш на сцену, спочатку є таке хвилювання, коли в перші секунди є така немножко нервозність, і потім, коли ти вже наслаждаєшся танцем, входиш, вже все середина номера, ти розслабляєшся, ти чувствуєш себе свободно в своїй тарілці, в своєму танці, в своєму подихі. Концерт запланований на останній день зими, 28 лютого. Свято танцю колектив «Подих» влаштовує на сцені Драміком о 18:00. Дар'я Пшнична, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».